Моляться на дощ, аби було чим полити городину і напоїти худобу. Грушівська громада на Дніпропетровщині майже повністю залишилася без води. Місцеві встигли запастися технічною. Утім, кажуть, вистачить її хіба на один полив. Ще гірша ситуація на Нікопольщині. Там водопостачання немає взагалі. Район щодня обстрілюють росіяни. Як виживають громади без води, розкаже наша Софія Москаленко. Дощ пішов, понабирали, от ще пользуємося. А далі непонятно, як буде. Каламутно зелено, але таку цінну дощову воду Інна набирає в усі посудини. Каструлі, бочки, відра. Каже, має поливати городину. Переживає, чи не загине від засухи сад. Посуду помили, не виліли наново, а під цвіточки, під гайрочки. Воду набираємо тут, технічну воду. Там до школи миємося. Води у крані жителі Нікопольського району не бачили понад 10 днів з вибуху на Каховській ГЕС. Район, де живе пані Інна, ще й під постійним вогнем російської армії. Там 6 разів був прильот, 6 разів. Оце слідчий будинок там теж розбили. Там теж розбили, там розбили. Інколи вибратися за водою, розповідає жінка, справжній ризик для життя. Бо за питною та технічною потрібно йти до найближчої школи. Зазвичай під обстрілами. У школі стоять 4 бочки по 1000 літрів кожна. Та чи достатньо цього? Замовляємо, обов'язково, коли вона закінчується, замовляємо, привозять водичку. Були до цього черги, додали ще 2 бочки і все наладналося. Це питна вода, ну її обов'язково треба обробляти, обов'язково, кип'ятити. Не вщухає потік покупців і у точках, де питну продають на розлив. Володимир стоїть у черзі і розказує, тільки за останні тиждень на воду витратив 700 гривень. Видають, ну, хто в очереді, ну, хоче стояти. Тобто, ну, якщо очередь небольшая, можна безплатно взяти. Якщо очередь там 2 часа за там 20 літрів води стоять, ну, смисл. І якщо ситуацію з водою у Нікополі обласні владці називають критичною, то на Криворіжжі справи дещо краще. Нині там без центрального водопостачання 80% Грушівської громади. Проте тут жителі встигли хоч трохи запастися технічною. Считайте, сейчас начинается засуха уже. Наразительная система была, но все подсоединено было к насосам. Ну, запасы были, у нас бассейны есть. У кого 4 куба, у кого 5 кубов. Та цих 4-5 тисяч літрів ледве вистачить на один полив середнього господарства, розповідає голова Грушівської громади. У нас є колодязі, зараз потрусимо, у нас є скважини, люди, які робили, у нас є річки, з яких можна возити воду як технічну. І транспорт буде знаходити, будемо качати в машини і возити воду по людях. На Дніпропетровщині вже почали будівництво 2 водоводів. Криворіжцям воду поставлятимуть з річки Інгулець, нікопольчанам – з Запоріжжя. Утім, у прифронтовій Нікопольщині роботи постійно зупиняють. Через обстріли, що не вщухають ні на день. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.